На зимовому благодійному ярмарку в Ужгороді збирала на потреби для Збройних сил України. Творчі волонтери «Ужгород» намагаються проводити такі заходи регулярно для максимальної допомоги нашим захисникам. Ми збираємо кошти зараз на зв'язок для ЗСУ, тобто ми купуємо рації, радіостанції за запитами від військових, тобто шукаємо конкретно те, що їм потрібно. На хендмейдери ярмарку представили багато цікавинок. Є і браслети, і прикраси з бісеру, є пошиті іграшки, плетені іграшки, лаванда, рослини в горщиках, свічки, ловці снів, ну і також велика кількість різного хендмейду на благодійних столиках, там взагалі брошки, резинки, і обручі, і подаруночки, і сувенірчики, тобто багато всякого різного. Не дивлячись на дощову погоду, покупців чимало. Я сумочку хочу на потреби ЗСУ, да на перемогу, да. Ну і собі теж, да. Сумочка гарна, хороша. Закарпатські хендмейдери долучилися та представили свої вироби. Мирослав долучається до благодійних ярмарків регулярно, продає дерев'яні сумки. Це є абсолютно повністю наша розробка, виготовлення, дизайн. Вони є унікальні, вони додають родзинки, вони є ефектні. І люди, слава Богу, їх беруть. Ми тішимося з того. Ляльки-мотанки продає Олена на успіх, кохання, щастя. Одну рацію вже ми купили, ще треба трошечки нам дозбирати. То ми вийшли всі, хоч і погода така не дуже гарна, але хочемо допомогти. І те, що вміємо, принесли сюди сьогодні. В мене мотанки, от такі різні. Ця мотанка виконує бажання, треба її дуже попросити. Дати їй ім'я, і вона стане подружкою, обов'язково допоможе. На виручні з останніх ярмарків кошти волонтери придбали рації та дрони.